Резонансний конфлікт місцевих активістів із пересувним Шапіто Кобзов нібито вщух. І як це завжди буває, якщо одна історія закінчується, починається нова. На цей раз протести розпочалися на житловому масиві «Перемога». Сюди приїхав цирк під назвою «Мак». Що з цього вийшло, знає Анастасія Фесюр. Ну при чому тут? Перетоптали, не перетоптали. Ось те, що ми тут поставили посередині, ось це фігня. Ось такі словесні перепалки між жителями Перемоги та працівниками цирку «Шапіто Мак» спалахують кожен день. Люди обурені, цирк розмістився на пішохідній частині, якраз між двома сторонами бульвару. Через це люди змушені ходити по газонах поміж дерев та кущів. Директор цирку пояснює, місце обирали не вони, а депутат від партії «Укроп» Володимир Федоренко, який, до речі, і запросив їх до цього району. Ми не по своїй ініціативі вибрали цю площадку, нас сюди поставили. Ми працюємо тут при підтримці депутата Федоренка. Ми б хотіли, звісно, стати на траві, щоб людям не мішати. Нам сказали, що ні, ми виділяємо вам ось це місце. Ви ж розумієте, що будуть люди ходити, буде проблема у нас виникне, тому що закрили тротуар. Якщо ви станете на зеленій зоні, проблеми ще більше буде у вас, тому краще станетесь тут. Невдоволені активісти тепер бажають подивитися в очі саме депутату Федоренку або тим людям, котрі дозволили розміститися цирку посеред бульвару. Ну, хотілося б нам, активістам, побачити цього депутата, спілкуватися з ним лично, і щоб цей чоловік, який видав розрішення, сам лично поприсутствував тут і убедився, були ли соблюдені требування, які він видвигав при розміщенні цього цирку, або ж не були розміщені. По факту ці требування не соблюдені. Обурені люди не лише розміщенням «Шапіто», а й доволі високими на сьогоднішній день цінами. Цирк «Шапіто»? А ціни не шапітовські, а ціни, извините, настоящего цирка. Так ведь? В цирке перший ряд стоїть 250 гривень. Ой, ви давно, значить, були в нашому цирку. Давайте так, аргументи. Не всі можуть себе дозволити повезти дитину за 160 там, от 70 скільки там гривень. Однак знайшлися й ті, котрі були б не проти нового атракціону. Я вважаю, що чому б і ні, якщо це безпечно, якщо там не може відбутися ніяких нещасних випадків, то чому б і ні? Мені здається, мій внук з удовольствием прийде і посмотрить. Ну, в принципі, місце було свободне. Ну, я не б сказала, щоб воно сильно тут як-то мішало. В принципі, за. Працівники цирку запевняють, 1 червня вони були на житловому масиві «Червоний камінь». До цього на льодовій арені та на Слобожанському проспекті. І ніяких питань до них взагалі не було. Адже вони є працівниками державного підприємства «Молодість». За документами мають виступати для дітей із обмеженими можливостями. Малечі без батьківського піклування та із дитячим церебральним паралічем. Загалом для цих груп кожного разу передбачені 400-600 безкоштовних квитків. Решту продають. Нас пригласили на цей район, те ж саме зробити для дітей, тому що 1 июня, тут був там у вас праздник в цьому районі, але вони пригласили нас сюди спеціально, щоб ми зробили для цих дітей теж цього району. Нам приходиться переміщатися не дітям-колясочникам посетити наш цирк, а нам приходиться перескакувати по різним жилмасивам, для того, щоб вони к нам ближче приїхали. Усі документи маківці показали. Подяки та грамоти від об'єднань людей з обмеженими можливостями з різних міст України, починаючи ще з 2013 року. Кожен дозвіл із мокрою печаткою. Зберегли чеки. До Дніпровського міського бюджету цирк за оренду території заплатив 26 тисяч гривень, 15 тисяч за льодову арену та 11 тисяч за бульвар Слави. У правоохоронців до співробітників та керівництва цирку питань не виникає. К нам наряд не один приїжджав. Здесь мне пришлось не спать дома, находиться здесь, на территории цирка, до часу ночи. Помощник мой то же самое находился здесь в течение дня с документами о том, что мы имеем полное право стоять здесь, на этой территории. Оплату по территории мы произвели в мисский бюджет за два дня до заїзду. Є квитанція, є договор. Окрім цього, маківці запевнили активістів, які обурилися зіпсованими бетонними плитами, що після від'їзду цирку 12 червня бульвар залишиться навіть в ще кращому стані. Тут вийшло у нас бетон, прийшлося буритися, тому що нереально забити, скажімо так. Всі дірки будуть заділені, ми завжди так робимо, тобто у нас немає такого, що ми уїдемо, залишимо діри. Але якщо вам цікаво, ви можете пройти на території, подивіться, які дірки після нас залишаються. Після нас залишається 40 см в діаметрі отверстия, і ми його потім цементом заливаємо, і він буде точно такий, тільки дійсно, що цвітом буде відрізнятися, тому що він буде новіше. Особливо невдоволеним та тим, хто вважає, що безкоштовні квитки для дітей з особливими потребами брехня, маківці пообіцяли окремі запрошення. Пусть прийдуть, ми даємо на прем'єру
9.06.18:00. Бесплатные билеты в цирк для того, чтобы они убедились, что на открытие действительно посетили дети, списки которых я предоставила, да, вам. Посудите сами, у человека поменяется мнение после того, как он посетил этот цирк, что и человек согласится о том, что ради бога, пускай стоит, пускай клумбы затаптывают люди, зато я побывал в цирке, меня, мою личную там какую-то эго удовлетворили, подкупили немножко, вот, но это не решение проблемы однозначно. Ми разом з активістами перевіримо, чи приїхали на двогодинну виставу запрошені 400 дітлахів особливих категорій. Та дізнаємося у пана Федоренка, чому він обрав саме це місце для розташування цирку. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.